Вже традиційно засідання Рівнеради проходить на підвищених тонах. Починаються суперечки з пропозиції внести у порядок денний питання про розірвання договору позичку приміщення на Драгоманова, 9. Ініціатори наголошують, у приміщенні колишньої жіночої консультації місце саме художньому музею, а не судочинцям. Якщо ви навіть проголосуєте, для того, щоб розірвати угоду, треба згода другої сторони. Угода не злочинна. Якщо вона злочинна, будь ласка, пишіть прокуратура, прокуратура перевірить, дасть свій висновок, і вона буде розірвана по вимозі прокуратури. А якщо не злочинна, то може бути розірвана лише за згодою другої сторони. Втім, пропозицію депутати не підтримали. На зміну митцям зі своєю проблемою прийшли люди, які придбали помешкання у одній з новобудов у Рівному. Мовляв, забудовники будинок звели вчасно, а от в експлуатацію його не ввели. Та й жодних комунікацій до будинку не підвели. Просимо вас втрутитись в дану ситуацію і захистити права мешканців міста Рівного. В разі нереагування на наше звернення будемо вдаватись до радикальних дій в пошуках справедливості. Втомившись ходити різними інстанціями, прийшли до депутатів і мешканці будинків на вулиці Князя Романа 1 та Гагаріна 65. Люди невдоволені сусідством із ринком, який у 2006 році розташувався на колишньому місці зеленої зони. Вчергове наголошують, через несанкціоновану торгівлю біля ринку до будинків навіть не можуть доїхати швидка та пожежники. Наші електромережі розміщені на щит електрощитова на ринку цьому, яка обслуговує наші будинки. І з 2007 року, коли почали будувати стіни на ринку, коли почали будувати тимчасові споруди, пошкоджений основний кабель електропостачання наших будинків. Будинок Гагаріна 65 зараз на одному резервному кабелі. У будь-який час він може вийти з ладу. І ми можемо залишитися взагалі на довгий тривалий час без світла. Люди просять посприяти відновленню роботу кабелю електропостачання, а також навести порядок на ринку Північний до закінчення терміну дії договору оренди, тобто до 2016 року, або ж розірвати його достроково. Директор ринку пояснює, робить усе, аби зупинити вуличну торгівлю. Я в свій час пішов на зустріч з цим людям, які туди заїжджають. Починається пік в 3-й годині, запропонував працювати на території ринку безкоштовно. Будь ласка, заходьте, торгуйте. Єдине, що потрібно цим людям, допомогти туди зайти. Щоразу, щокварталу ми звертаємося до міліції, нам потрібна допомога міліції, ми приберемо вуличну торгівлю і цих проблем не буде. Тому що саме через цю проблему виникла оця сьогоднішня ситуація. Потрібен саме на цьому місці ринок чи ні, розбиратиметься депутатська комісія. Не обійшлося без словесних перепалок і під час виступу мешканців багатостраждального будинку на Соборній 257. Люди вже не перший рік намагаються відстояти свої права на оселю перед, як з'ясувалося, приватним власником. Цей будинок ніколи не був міським. І я знаю спілкування, тільки приходив юрист, представник власника. Власник дійсно в Ужгороді. Але для того, щоб прийняти ваш будинок, треба, щоб він поставив підпис. Не можемо. Ми навіть приймемо рішення, воно не буде виконано. Ну от є сидить прокурор, який слідкує за законністю. Ну підтвердить мої слова. Ну треба згода власника. Не хоче передавати, сказав, не буду передавати. Аби хоч якось заспокоїти людей, 38 депутатів дали попередню згоду на прийняття у комунальну власність житлового будинку на вулиці Соборній 257. А вже зовсім без суперечок погодили фінансове забезпечення громадського формування з охорони громадського порядку Рівненського загону сприяння міліції СОМ. Активістам виділили 15,5 тисяч, аби вони вже найближчим часом допомагали місцевим правоохоронцям. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.